Спортивний скандал розгорівся в Чернігові. Причина – начальник управління сім'ї, молоді і спорту Андрій Дереземля не продовжує контракт з директором спортшколи «Фортуна». Іскусственно создана ситуація у нас произошла Андрієм Васильовичем Дереземлею. Тобто він і два тренера настаивают на том, чтобы меня уволить. Почему есть желание, опять же, меня уволить? Скорее всего, потому что я не желаю участвовать в незаконных схемах. Сам начальник управління всі звинувачення відкидає, мовляв, не хоче працювати з цим директором по ділу. І взамін на рішення про непродовження контракту підлеглий організував проти нього інформаційну кампанію. Я можу публічно сказати, зібрати всіх директорів шкіл, кожного тренера. І це підтвердить кожен і тренер, і директор, що я не заробляю ні копійки, ні на спорту, ні на молоді, ні на сім'ї. І ті заказні публікації, які обливаються брудом, там щось намагаються зробити, ну, вони виглядять дещо смішно. Директор спортшколи Ігор Мараденко звинувачує Дереземлю в незаконних вказівках. По-перше, усні вимоги – перерозподілити кошти на відділення стрільби з лука. Дайте більше грошей. Ну, добавь 30 тысяч. А деньги распределены. Я говорю, чтобы добавить ему, нужно у кого-то забрать. Он говорит, ты директор, ты забери. Я говорю, Андрей Васильевич, я забрать ни у кого не могу. Хотите, напишите мне официальное письмо, и я отдам деньги. По-друге, прийняти на облік, а потім віддати обладнання, отримане внаслідок бюджету участі. Всі вимоги, за словами директора спортшколи, нібито не підтверджуються документально. Какие документы? Я тебе ничего не дам, я тебе сказал, возьми, так можно. Я говорю, нельзя. Я не собираюсь нарушать закон. 1 400 000. Андрій Дереземля підтверджує вказані ситуації, але трактує їх по-своєму. Мовляв, все законно. Більш того, звинувачує самого директора. Він не виконував, ну, дійсно, вказівки управління, не мої особисті, а саме вказівки управління. Ну і інші речі, які, ну, я б не хотів озвучувати, але за моєю інформацією, цей директор з певними тренерами, кошти, які виділяються на навчально-тренувальну роботу для дітей, саме з міського бюджету, вони ці гроші не доходять до дітей. Чим завершиться протистояння, покаже час, але що однозначно, воно точно не йде на користь чернігівського спорту.